значить, 40 років тому, влітку 75-го року, був відкритий оцей от шаховий клуб. Це був перший на Закарпатті шаховий клуб. Нам було настільки приємно, я пригадую, я тоді ще був там школярем, я пригадую, що наскільки було радості, скільки було щастя у цього шахістів Закарпаття, Мукачева, що оце от створився такий шаховий клуб. Подарував, можна сказати, шахістам цей клуб. Це Рудольф Іванович Павлович. Я тоді ще був маленький, але я знаю з розмов, що якщо б не Рудольф Іванович, не було б шахового клубу. І хто його знає, можливо, би і шахи так не розвивалися, якби не оцей от добрий вчинок Рудольфа Івановича, який, будучи міським головою, подарував, можна сказати, шахістам оце от приміщення. Тут колись був другий ЖЕК, я пам'ятаю. От, і завдяки Рудольфу Івановичу цей клуб був відкритий. Желаю успіху, хорошого проведення времени, за доскою, за шахматами, розвивати свій, значить, інтелект. Удачі вам! І спасибо большое за вашу роботу! Маленький від клубу, маленький подарунок Рудольфу Івановичу. Шахмати. Ви кажете, що ви любите? Десь колись ви зібраєте на цій зоні. Але вам прямо тут шахмати маєте. Ми потім вам положимо. Друге свято – це сьогодні, не сьогодні, а кілька днів тому виповнилося 80 років першому директору цього клубу, який 25 років віддав свого життя цьому клубу, який тут фактично жив, дихав цим клубом, створив його, підтримував його. 80 років Йосифу Михайловичу Сотмарі. Нема шахіста в Мукачі, в Закарпатті, я думаю, навіть на всій Україні, який би не знав Йосифа Михайловича. Стільки він багато зробив для нашого клубу. На святі присутній начальник управління молоді і спорту Леганець Володимир Вадимович. Вітаємо. Ну і давайте перше слово дамо Володимиру Вадимовичу, будь ласка, вам. Доброго дня, шановні друзі. Шановний Рудольф Іванович, Йосиф Михайлович. Дуже мені бути приємно в цьому приміщенні. Дякую вам, що ви зробили цей шаховий клуб, що де наші дітки, наша молодь має де змогу проводити час. Я вважаю, шахи – це унікальна гра, тому що вона об'єднує людей різного покоління, так? Ми бачимо і діточок, і дорослих, і ветеранів. Я хочу побажати процвітання цьому клубу, адже тому що цей шаховий клуб є візитівкою міста Мукачева в галузі спорту. Тому що стільки заходів, як вони проводять, і міжнародних, і на рівні області, на рівні міста, це тільки робиться з любов'ю. Я думаю, що ці люди, які тут працюють, вони віддають, падають в душу. Наприклад, ми з Сашою вже знайомі давно, от я знаю, він живе цим клубом, переживає постійно. Хочу, щоб процвітали ви надалі. Але зараз я хочу таку почесну місію здійснити. Нагородити грамою Мукачевської міської ради Сотмаря Йосифа Михайловича за багаторічну сумлінну працю, високі спортивні досягнення, пропаганду здорового способу життя, активну участь в спортивному житті міста, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту міста та з нагоди 80-річчя. І вручити таку книжечку, я також є розділ шахів. Дякую. Хочу вам, шановний Йосипе Михайловичу, побажати щиро щастя, здоров'я, успіхів, щоб ви ніколи не забували своє рідне Закарпаття, де пройшли ваші найкращі роки. Ви маєте пам'ятати, що завжди вам тут раді, причому не тільки тут, в Мукачевському шаховому клубі. Приїжджайте в Ужгород, зайдіть у нас, ми завжди теж будемо завжди вам раді, тому що ви справжня людина, яка любить добистями, закохана в наш загальний вид спорту, в наші любимі шахи. Тому щастя вам, здоров'я і всього найкращого. Це наш президент зараз має. Народжується Сотмарій Йосип Михайлович. За благоторічну вітану плідну діяльність у галузі фізичної культури і спорту, розвитку та популяризації шахів у Закарпатській області та з нагоди славного ювілею 80-річчя з дня народження. Слово має віце-президент Федерації шахів Михайло Бєглий. Що, Йосип Михайлович, я здоров'я, здоров'я. Ви виграли 8-0 проти життя. 8-0. Немає. Треба 10. Тоді буде хорошо. 10. Я останнім часом спілкуюсь, може, більше з Йосипом Михайловичем. Ми граємо за одну команду Дюндіш в Венгерській лізі. І там грають такі 50-річні, 30-річні, 40-річні, ну і сидить дєдушка.
Дедушка говорит, я предлагаю ничью. Соперник идет до капитана и говорит, мне предлагают, да деда давай муч, там, не веришь у деда, че что. А деда взяти голыми руками. Деда взяти голыми руками. Значит, за цей час, ну, гроссмейстру він програв, ну, розумієте, гроссмейстер є гроссмейстер, да? А так все, більше нікому. Одну партію, так. Не считаючи того, що має виграш. Я не буду хати по неполі, тричі. Поэтому здоров'я вам, Йосип Михайлович, щастя, благополуччя, щоб ми цього року з командою зайняли призове місце. І від імені руководства клуба поздоровити вас з днем. Ще хотів слово сказати від нашого клубу Олександр Зуєв. Будь ласка, йому слово. Він дуже просився, і ми йому дали. Уважаемые друзья, гості нашого клубу. Я, во-первых, присоединяюсь ко всем словам, что были сказаны сегодня. Поздравляю всех организаторов, учредителей клуба, кто вклал свой огромный вклад в это дело. Во-вторых, Йосип Михайлович, неумолимые года остановить не в нашей власти. Чем больше лет, тем больше счастья. Ты не грустишь, что мчат года, от них нам некуда деваться. Не зря же Вахтанг поет слова «Мои года, мое богатство». От себя лично, от всех членов нашего клуба, от друзей, которые сегодня приехали, от гостей, поздравляю вас с прошедшим юбилеем, днем рождения. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, счастья на долгие годы. Хороших друзей, отличной погоды, никогда не болеть, очень долго не стареть, чтобы люди уважали, чаще в гости приглашали, чтобы в жизни вашей личной все всегда было отлично. И в-третьих, для вас у меня сегодня музыкальный подарок. Я вообще не пою, но для вас я сегодня хочу спеть. Записывайте. То я не знал. Это сюрприз, сюрприз. Для вас я хочу спеть песню, которую я тоже очень люблю. Ценю этого артиста, певца, можно так сказать. Марка Бернеса. Песня называется «Темная ночь». Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Вот честь, но долго задерживать вас не буду. Пару слов. Значит, насчет клуба, это точно так, что если не Рудольф Иванович, он меня 2 января 75-го привел сюда и сказал, что вот сделайте, что хотите. Командовать и сделать. Так что действительно спасибо ему. Хочу второе. Вот эти все пожелания для меня. Это хитрый Миша. Вот, это, я всегда год желаю себе, чтобы через год встретиться. Вот так. И, ну все, спасибо. А вот насчет кубок, что это сейчас турнир, это считайте, 8-й год уже проходит кубок Сатмари. Ну это идея была моего ученика. Еще здесь, ну и хочется побить побольше. Так что все, спасибо. Товарищи.
Я стільки людей зібралося, цей турнір принесе всім радість, задоволення. Не важливо, хто виграє. Сам факт, що ми стільки людей приїхало вшанувати Йосипа Михайловича, приїхали не за тим, щоб виграти перше місце, а що просто Йосип Михайлович чудова людина, яка зробила для шахів, не знаючи, хтось більше ще зробив. Давайте привітаємо його ще раз.